Як ваші успіхи у пошуку роботи? Не дуже. Я перепробував усе. Я відправляв заявки онлайн, ходив від дверей до дверей, шукав роботу у супермаркетах, газетах, на громадських дошках оголошень. Всюди. Ви зв'язалися з вашою мережею професійних контактів? У мене немає мережі професійних контактів в США. Але вона є. Насправді більшість працюючих людей знаходять роботу через особисті зв'язки за допомогою родича, друга чи сусіда. Це схоже на те, як багато років тому на батьківщині я допоміг своєму другу Джамалу знайти роботу в ресторані. Це і є приклад налагодження професійних контактів. А ви не знали. Створення мережі професійних контактів починається з найближчих до вас людей. Ви знайомі з кимось, хто працює в США? Так, з багатьма людьми. Ви повинні зв'язатися з ними та спитати про можливі відкриті вакансії в компаніях, де вони працюють. Але, Аліше, вони не менеджери. Але вони знайомі з менеджерами, тому вони можуть допомогти вам. Отже, якщо мої друзі допоможуть мені, це означає, що мені не потрібно перейматися створенням резюме, написанням листів та підготовки до співбесід? Рекомендація дуже важлива, але ймовірно, що менеджер запропонує вам пройти через усі етапи подачі заявки на вакансію. Як мені почати будувати свою професійну мережу контактів? Можна почати з того, щоб запитати друга про будь-які відкриті вакансії. Іноді ви можете зв'язатися з кимось, кого не знаєте особисто, але хто працює у вашій сфері діяльності, для того, щоб зустрітися з ними та дізнатися більше про сферу діяльності або професію. Ви також можете рекламувати себе в соціальних мережах. Яких? Таких як Instagram чи Facebook? Замість них я пропоную користуватися соціальними мережами для професіоналів. Ви чули про LinkedIn? О, так, LinkedIn. Це як Facebook для роботи? Так, фактично. Це соціальна мережа для спеціалістів. Створіть профайл, додавши ваш робочий досвід, освіту, навички, досягнення та інтереси. Ви також можете отримати схвалення та рекомендації від ваших контактів. Роботодавці можуть бачити, як ваші колишні колеги добре про вас відгукуються. Так само, як на Facebook або в інших соціальних мережах, ваші контакти – це знайомі вам люди. Ви також можете відслідковувати компанії, якими ви цікавитеся, для того, щоб дізнаватись їхні новини, оновлення та бачити об'яви. Нові вакансії також належать до цієї групи. І як на інших соціальних мережах, ви отримуєте оновлення від ваших контактів у новинній стрічці на вашій домашній сторінці. Але найголовніше, ви можете шукати вакансії. Всі вони будуть базуватися на даних вашого профілю, ваших інтересах та вашій активності на LinkedIn. Тому вони будуть відповідними та достовірними. Це чудовий інструмент для розбудови вашої професійної мережі. І скільки це коштує? Базовий акаунт на LinkedIn безкоштовний. При цьому ви можете створити свій онлайн-профіль, писати пости та статті, а також шукати та подавати заявки на вакансії. Чудово. Також є преміум-варіант, але він не безкоштовний. Преміум дає вам доступ до LinkedIn-навчання. Це онлайн-курси з програмного забезпечення, бізнес-технології та розвитку професійних навичок. Це звучить фантастично. Існують різні опції. Вони залежать від ваших цілей та різняться в щомісячній ціні. В будь-якому випадку перший місяць безкоштовний. Але коли місяць закінчиться, я повинен буду сплачувати цю послугу? Так. Після першого місяця вам потрібно буде платити. Зайдіть на вебсайт LinkedIn, щоб отримати доступ до безкоштовного пробного місяця, та дізнайтеся про поточні ціни. Це звучить добре. Я почну створювати свій акаунт прямо зараз.